До старту другого сезону української професіональної ліги лишається ще понад півтора місяці. Проте актуальні питання, пов'язані з його проведенням, постають уже зараз. Саме задля уникнення проблем під час чемпіонату і зібралися подискутувати члени наглядової ради ліги в рамках чергового засідання. Щоправда, з 12 членів наглядової ради в конференц-залі були присутніми лише 9. Через поважні причини не змогли відвідати захід президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін, генеральний директор Вінницьких гайдамаків Валерій Лук'янець та перший заступник міністра освіти і науки, молоді та спорту Євген Сулима. Але й 9 чиновників було достатньо задля кворуму і легітимності зібрання, яке минуло абсолютно спокійно і за прописаним планом. Хоча не обійшлось і без дискусій. Найскладнішим питанням порядку денного стала організація і проведення молодіжного чемпіонату. Учасники зборів не досягли чіткого рішення, бути чи не бути молодіжній першості вже цього сезону. Дуже багато технічних питань, фінанси, льот. Это как бы правильный вопрос, вот Сергей Юрьевич Хоровский задавал, это очень правильный вопрос. Над этим надо работать. В принципе, как бы по большому счету, самое главное, что есть желание создания этой лиги. Окрім вищезгаданого пункту порядку денного, члени наглядової ради обговорили ще три питання, а саме – маркетингові, партнерські, рекламні та інші.